зміна призовного віку з 27 до 25 років, скасування строкової служби та нова процедура роздачі повісток. Це пропонує новий законопроєкт, який днями був зареєстрований у Верховній Раді. Що про нього думають дніпряни та чи підтримують зміни, зараз дізнаємось. Кожен обов'язан захищати свою країну, свою родину. А ті, що ухиляються, їх треба що? Щось робити з ними, наказувати або ще щось. Його треба допрацьовувати. Ну там по інвалідності трошки зміни роблять. Тому треба трошки допрацьовувати. Ну я конкретно не можу сказати, але треба трошки допрацьовувати. Залежному Валерію видніше. Я чоловік старий за кваски, тому я вважаю, що воєнні повинні воювати, а мирні жителі повинні жити мирно. Ну так як у нас на сьогоднішній день така ситуація, то, мабуть, ну, процентів на 90, согласна. По-перше, в країні йде війна, може це якось там і треба. Ну, а по-друге, звісно, свобода повинна бути вибору. Я так думаю, що це хай щоб цей закон був так, як раніше. А як раніше? Ну, без всяких змін. Страшно, конечно, нашим воинам идти, вернее, немобилизованным людям идти в армию. Но нужно. Украина должна стоять, и Украина должна вернуться в круги свои. Та карта, которая была, она должна, ну, как бы, встать на свое место. Конечно, на год опаздывает. Мы должны были год назад уже это сделать. Тогда, может, не было таких потерь, потому что мы наступаем по численности меньшими силами, чем Кацапня, понял? А раз они много сил, то мы можем нести, ну, они больше несут потери, меньше, но все равно перелома нету.